Друге пленарне засідання першої сесії Хуцької міської ради восьмого скликання відбулося вранці 17 грудня. Депутати хоч і працювали без інформаційно-комунікативних технологій, та розглянули і прийняли рішення по понад 20 питанням і зробили це досить оперативно. Почали із утворення постійних депутатських комісій. Це були досить важкі такі перемовини, узгодження наших позицій щодо комісій. На першому етапі було запропоновано 6 профільних комісій, потім ми дійшли згоди, що будуть 4 профільні комісії. І це правильно, це буде більше згуртована робота всіх колег-депутатів. І я переконаний, що ми зуміємо сконсолідувати всі зусилля, щоб всі працювали злагоджено. Комісії сьогодні – це все результат тої роботи досесійної. Але, звичайно, часу мало було. Я задоволений другим засіданням нашої сесії, оскільки дуже велика робота проводиться поза межами засідань сесійної зали. Це йде питання узгоджувальні ради, де багато є нових депутатів, є багато цінних, розумних пропозицій. Ми, безумовно, хотіли це все об'єднати. Як результат є те, що практично рішення всі, які ми винесли сьогодні на засідання, вони проголосовані. Утворені комісії – результат роботи досесійної, додав пан Василь. Також чоловік підкреслив, суперечки мали місце, але врешті з депутатським корпусом дійшли консенсусу. Звичайно, що для нас важливо з міським головою, з головою об'єднаної громади міської, щоб була консолідація в сесійному залі. І сьогодні, на мою думку, це нам вдалося, і це показало голосування за всі питання, які піднімалися, були в порядку денному. Це важливо. Також на сесії йшлося про затвердження структури виконавчих органів Хуцької міської ради. У другій частині пленарного засідання депутати перейшли до бюджетних питань. Хуцької міської територіальної громади на 21-й рік передбачено програмою додатком дві основні напрямки галузі розвитку, значить, враховуються аналітичні фактичні показники, значить, за 19-й рік та очікуване виконання показників по місту Хуц за 20-й рік. Так, за проєктом рішення, казна Хущини у новому році складатиме понад 600 мільйонів гривень. Депутати прийняли бюджет 2021, після чого внесли зміни до цілого ряду існуючих міських програм та затвердили нові. Василь Губаль підкреслив, наразі головна ціль обранців – працювати не лише на благо міста, а й усіх населених пунктів, що увійшли до Хуцької ОТГ. Мною сьогодні було запропоновано розробити так, як є стратегія міста. Хуста – це правильно і це добре, але законом про децентралізацію передбачена стратегія майбутньої, сьогоднішньої вже об'єднаної громади. І на цю стратегію треба працювати, де буде врахований кожен населений пункт і розвиток кожного населеного пункту, кожної галузі, кожного освіта, культура, охорона здоров'я і підприємництво, і все, що стосується життєдіяльності того чи іншого населеного пункту. Ну і на сам кінець, користуючись нагодою, Хуцький міський голова і його заступник привітали закарпатців із прийдешніми святами. Користуючись нагодою, я привітав і вітаю, хто мене зараз бачить і слухає, всіх святим Миколаєм. Хочу побажати всім вам доброго здоров'я, удачі, Божого благословіння. Завершаємо дуже непростий рік. Рік високосний, рік коронавірусу, економічного спаду. Ну і дуже би я хотів, щоб слідуючий рік був не гірший, як цей рік, а можливо трошки кращий.